На мою думку, не варто осучаснювати раз. І, по-друге, не можна порівнювати навіть таких особистостей, як Леся Українка і Шевченко. І про кого ви говорите, я мало знаю. Звичайно, що неможливо порівнювати. То однозначно. Ну, можна було порівнювати Шевченка, Франко. Не то, що порівнювати, а щоб дитина відрізнила. Розказала щось цікаве, що вона знає про Шевченко, Лесі Українку, Франка, там, наприклад, Грушевського, ну, Дорофєєва, Монатіка. Ні, то моя така думка. Ні, то ні, то того таке, о, поспівали, подіждали і вже пішня. Українська пісня, як звучить, то звучить. А не так танцюю, я танцюю, танцюю на одній нозі. То як історія. Покоління з покоління передається, а то поспівали і по всьому. Так що не дітям краще знати нашу історію наших видатних людей. Я не вважаю, що це неприпустимо. Типу мене особисто, ну, я Монатіка не знаю, я його не слухав і нічого не можу про нього сказати. Можливо, він вартий, але ну, принципової проблеми не бачу. Питання в тому, чи сам Монатік вартий цього, щоб бути в підручниках. Краще, щоб класики були класиками. Тарас Григорович Шевченко та видатна Леся Українка – це класики української літератури. Безперечно, Монатік та ця відома телеведуча теж особистості, але вони не йдуть ні в які порівняння з цими людьми.